Привіт усім! Відомий український ведучий, а зараз волонтер Сергій Притула вперше прокоментував свої політичні амбіції. Громадський діяч відповів, чи планує він пов'язати своє життя з політикою. За словами Притули, наразі він зосереджений лише на волонтерській діяльності. Допомога військовим та постраждалим від війни забирає весь його час, тому, як каже Сергій, йому немає коли будувати плани в політиці. У моєму порядку денному немає такого слова, як «політика». Є політика – розробки якихось правил просування українських наративів на зовнішні ринки. Місія номер один – вижити. Балакати про політику, коли ти думаєш про виживання і збори коштів для військових, які звикли до певного рівня забезпечення з боку нашого фонду. То ось це виклик, що жодна політика поруч не стоїть. А от щодо того, чи бачить себе громадський діяч на посаді президента, він прямо відповідати не став. Притула пожартував, що, мовляв, кожен українець колись уявляв себе президентом. «Я коли з кумом на кухні випивав, коли я ще вживав горілку, я так країною міг керувати, що ви не повірите. Тут на вулицю вийде, і кожен себе бачив час від часу, як не президентом, то батьком нації», – сказав Сергій. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.